вітаю. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головне. У Тернопільському міськрайонному суді слухали справу про вбивство громадського активіста Віталія Ващенка. Хочеться вірити, що суд цієї інстанції поставить крапку, але сумніваюся. В Українському домі «Перемога» відбувся концерт до 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Оскільки взяти повністю під контроль Львів не вдалося, уряд ЗУНР спочатку мігрував в Тернопіль. Фотовиставку проекту «Файні внуки» відкрили в Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Основна наша ідея – це піклування і спілкування. Люди похилого віку дуже потребують спілкування, але ми спілкуємося з них в нетрадиційних формах. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді слухали справу про вбивство громадського активіста Віталія Ващенка. Суд встановив особи обвинувачених. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. На лаві підсудних четверо осіб. Троє – жителі Кривого Рогу, один – Дніпропетровщини. Усі обвинувачені раніше перебували у місцях позбавлення волі. Засідання у справі веде суддя Сергій Кунцьо. Його розпочали із встановлення осіб обвинувачених. Вже минулому судовому засіданні ми відклали встановлення осіб обвинувачених та з'ясування їхньої думки щодо визнання чи невизнання вини, цивільного позову та встановлення порядку дослідження доказів у зв'язку з неявкою судового засідання представника потерпілої. Сьогодні усі учасники присутні в залі судового засідання. Суд переходить до встановлення осіб обвинувачених. Суддя зачитує підсудним суть обвинувачення. Його обвинувачується в чині кримінального правопорушення передбаченого частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 28, пунктом 4.6, 11.12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене з особливою жорстокістю, з корисливих мотивів на замовлення організованої групи. Двоє підсудних своєї причетності до вбивства не визнають, двоє інших визнають частково. Чи визнаєте ви свою вину у вчиненні даного кримінального правопорушення? Я категорично заперечую. Частково. Судовий процес тривав майже годину. Справа слухалася майже рік, встановлювалися ті обставини, причини, мінялись прокурори. Однак, я думаю, що по сроках, не так по сроках воно йде, як воно йде по те, що все ж таки Зборівський районний суд міг розглянути і скоріше. Я вважаю, що судом було безпідставно абсолютно застосовано статтю 69 до вбивства, тобто занижено і срок покарання, і це спричинило те, що справа була скасована апеляційним судом. Я вважаю, що дії обласної прокуратури були неправильні по суду. Ця справа штучно знову закинута на розгляд в суд. Хочеться вірити, що суд цієї інстанції поставить крапку, але сумніваюся, я бачачи підсудних, швидше всього, що вони і на цього разу будуть звертатися до апеляції, тому що в їхніх інтересах затягування справи. Наступне судове засідання відбудеться 19 листопада. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, подія сталася у Кременці 26 травня 2016 року, каже дружина загиблого Наталія Ващенко. За її словами, близько 10-ї вечора на подвір'ї власного будинку на чоловіка напали двоє невідомих. Від отриманих травм 48-річний кременчанин помер у лікарні. Особи, яких обвинувачують у вбивстві, зараз знаходяться під арештом у Чортківському слідчому ізоляторі. В Українському домі «Перемога» відбувся концерт до 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Участь у ньому взяли 50 артистів із 6 дитячих колективів міста, повідомила інструктор культмасового відділу «Березолю» Юлія Франків.
Зразковий аматорський колектив «Великодні зернята» виконав стрілецькі пісні «Чуєш, сурми грають» та «Присяга». Ми виконували пісню «Націоналісти» і «Присягу». «Присяга» – це пісня, в якій ніби розказується про те, що можна, що треба любити свою країну, що треба її захищати. ЗНР – це Західноукраїнська Народна Республіка. Вони були дуже давно і вони боролися за Україну. Зараз юна учасниця театру «Тріумф», що у Березілі, Наталія Романів, читає вірш Дмитра Чередниченка «Україна єдина». Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Вірш так передає, що і козаки за нашу Україну боролися, і теперішні події передає. Доцент кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету Валентин Терещенко розповідає, що Тернопіль називають другою столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Тимчасово тут перебував Уляд Зунар, тому що в Польщі, у Львові відразу військові дії відбувалися не особливо успішно. У зв'язку з тим, що в Львові в цей час була перевага польського населення. Хоча в цілому в Галичині українці суттєво переважали польське населення, але в великих містах поляки мали певну чисельну перевагу. Тому, оскільки взяти повністю під контроль Львів не вдалося, уряд Зунар спочатку мігрував в Тернопіль, потім в Станислав. Деякий час Тернопіль так виконував функції столиці. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 1 листопада 1918 року у Тернополі актор українського театру Севастіян Зубрицький Віннява підняв на ратуші блакитно-жовтий прапор. Ратуша була розташована на місці теперішнього пам'ятника Пушкіну. Від 23 листопада до 31 грудня 1918 року у Тернополі перебував уряд ЗУНР на чолі з Костем Левицьким. Автором герба став студент Тернопільської гімназії Олег Лошнів, розповів доцент кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету Валентин Терещенко. Завтра, до 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, відбудеться погашення тематичної поштової марки та урочиста хода від Майдану Волі до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі. Фотовиставку проєкту «Файні внуки» відкрили в Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. На ній репрезентували 30 фотографій, 15 світлин портретів вручили учасницям проєкту. Це тернополянки похилого віку. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це світлина тернополянки Марії Камінської. Їй 61 рік. Вона долучилась до проєкту «Файні внуки». Ще 14 таких світлин за декілька хвилин вручить учасникам проєкту. Цей проєкт дає велике, для мене велике значення, того, щоб не сидіти вдома, щоб не скучати, не сумувати, так як я не працюю. І я приходжу сюди, в цей центр. Емоції переповнювали, того, що в наш вік не закінчується життя, а продовжується, і можна відчути себе ще зовсім молодою, зовсім красивою, зовсім молодою, коли роблять макіяж, коли роблять прическу, коли перевтілюють в нас в нове, таке як нове життя. На виставці репрезентує 30 світлин фотографа Андрія Любецького. Макіяж для жінок робила дизайнер-стиліст Таміла Демкура. В людини старіє тільки тіло, в людини не старіє душа, і емоції в них так само, як і в молодих, як в дітей, може ще більше перехлистують. Вони посміхалися, вони молоділи, тому що завдяки макіяжу зачасті можна людині там роки скинути. Вручає світлини 15 учасницям проєкту «Студміст Тернопільщини-2018» Христина Куліковська.
Сльози на очі не верталися, але це хороші сльози, нам дуже приємно. Це фотозона, де учасниці проекту можуть зробити світлини. Зараз фотографується 71-річна тернополянка Валентина Бобко. Позитиву на багато-багато днів. Ви знаєте, аж легше мені стало дихати, бо я сюди ледве йшла, ледве дихала. А тепер дихаю і мені хочеться бути серед оцієї прекрасної молоді і почувати себе молодою. І сьогодні я помолоділа на 40 років. Студміст Тернопільщини Христина Куліковська показує жінкам, як дефілювати. Мені дуже приємно знаходитися тут, в цій компанії таких людей на позитиві, з емоціями, які дарують нам радість, і ми стараємося їм дарувати радість. І тому долучилась до цієї акції, адже такі люди також потребують уваги до себе, спілкування. І стараємося якомога краще і більше з ними спілкуватися, щоб вони не відчували ніякого дискомфорту. Ніхто, може, раніше не думав, що бабусі можуть бути такими гарними моделями, такими, як то кажуть, класними, позитивними, такими життєрадісними. Вирішили зробити щось таке, ризикнути і зробити от ці фотосесії, зробити макіяжі, зачіску, відвідати салон. І це, як то кажуть, це був, напевно, такий прорив. І ми дуже задоволені були результатами. Основна наша ідея – це піклування і спілкування. Люди похилого віку дуже потребують спілкування. Але ми спілкуємося з них в нетрадиційних формах. Фотосесії, відвідування кінотеатрів, проводення майстер-класів. Ми співаємо в караоке, ми даємо концерти, ми вчимося дефілювати. У мене, напевно, найбільше бабусь в Тернополі, в Україні. Просто і це приємне відчуття, це дуже приємно, це дуже важливо. Бути потрібним і бути хорошим внуком. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, проект «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив організатор проекту Сергій Губарев. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ» обласне радіо у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чичко. Я прощаюся з вами і бажаю вам гарного завершення вечора.